9. Ювелирная серия. Побожите. Спокойно. Это что, кров? Навряд чи. Шкода. Ручейника и ржа. Поехали. Допоможете. Ну и куда вы приехали? На арену. На арену? Катуючую. Катавальную арену. Катавальную? Катавальную арену. Нас будуть Катарену. катаваць. Это Катарена. А Так. гэта галоўны кот. Ён Не, нас гэта зараз- собака. ён якая нас зараз кантролюе будзе- Мимо. Міу-міу-міу-міу. Твоя черга. Не подыходь до мяне. Я папярэджу, не трэба. А, ой, гэта мяне. Ну цябе, А. ну. Шкода. Тут. Так, что? Ой, Ну что, ну я могла Бежи, подвести. Не помрэ. я спробую. Fatality. Ой, куди? Ай, Куди не пожалуй? помри. Помру, як ще є. Не. Так. Ой, що? Гэта куди гэта я? Бамсі. Що він робить? Ау. А, Робить бульбу. Ён Смажену. робить... Він робить смажену бульбу. Так. Манюа. Да ты! Фу на тебя. Пробач, я сюда ближе был. Я не виноват. Не виновата я. Fatality. И... Оба. Можно Оттуда на край можно? стать. А туди можна? Ну. Ой, нельга! Не. Можно ли только один раз? Ну могли не один раз. Тихо. Тихо. Что, куди він пуляє? А ми коли будемо його пінати? Я не веду. Бобики, давай сюди. Бобики-дробики. Бобики-дробики, що роблять бобики? О, Шет. фу, казакотно. Нам тримав. Ай. It's time. Так, і що, ми Це зможемо челядь. його ніяк? Ну, мозоль його, ну. Ну, Шмяк. так. А у тебя вентилятор. Вентилятор. О, хакнуть! І... На тобі. Ну. На. Ай. Ай. Ну. На тобі. Ніке тихо, у його лапці оторвалося. Фу. Що він зробить? Зараз постучить. Опа. Тихо. Ай! Нормально. Ех, Що я зрозуміла, як? А я не зрозумів. Ой! Ну, чому ми знову разом стоїмо? Давай, я наліво, ти направо. Меня угличуть. Чого? Тебе. О, гад! Живай! Тута. Жила. Класс, Не. мы справились. Я не померла. Учи- Пусть теперь я померла. Ой, ну, Та я несу його таки собі. я не поспеваю. А, тут я стою, посередині. Боже, что это Отдаль- было? Отдаль от меня отдыхать. Божечки! Хоть ніяк. Я хоть живая! Куди ти Не, далі не від живая. мене? Давай ти на правом полі будеш. И кинул. Так, ти справа, я зліва, то ми не виживемо. Бій! На! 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 Так, нам треба йому по морді. Шуп. Давай. І зараз хакну і... Так. Шуп.
У зуб? Баум. Ні, І ну, зараз це- у його болтик такий відвалиться. Як зуб. Ми ж так? Ну, так. Так, виживаємо. А, знову. Далі від мене. Не, О, А що він робить? Подсмаживаем. Як у Оглі тут жить? Не ведаю. Я не ведаю. А, як що тут жить. зрозуміла. Не помру. Я помру. А я... А ти не помреш. Ось і добре. Отбежи від мене далі, а то зараз він нас поб'є масовою ти? атакою. Що? А. Ти направо і наліво. Я Ой-ой-ой. направо. Я налево, ты направо. О, скакалка. Ай! Я дрену скакалочки, ти у нас дівчиночка. А ты мне якраз бізуном даєш. Бізуном я тобі даю. Ну, Ложь. гэта вогля, калі што скакалка замест бізуна. Ну, я, тобі, Лёгка! я тобі даю скакалкой. Не. А! Я же не сказала лёгка! Легко. Ага, коли ти говориш легко, ми помираємо. Лёгка. Ми помираємо. Шалел. Твоё! Хак-хак. Шоп. Хакать. А я? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз я його хакну. Швуп. Оп. Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. Бібік я буду зробити. Бі-бі-бі-бі-бі. Шу. Оба. Ханча. Ось Бывай. Ой. Лёгко. І ми знов після слова легко. Так. Куди ви тебе? Його куди. А, Бульк. Ой. А я у воде. Хе-хе. А я не. Лузер. а я не. Я у буль-буль. А я не в воде. Хак. Я. Я плыла гэты самы. Во. Я плыла с- Блядь. Я не могу, у меня нема вачэй. Як я тебе погляжу? Я ж плыла гэты самы. А як? Я полосбок, ну. І ржавы пры гэтым. Якія вочы, адкуль мне вочы? Я заграз! Дапамажыце! Дзе моя док-станцыя? Я хочу я хочу. А як тут у вугля пройти? А табе неяк трэба прайсці, я далей не магу. Як і далей прабрацца? І ржавае ты вядро. Та як там у вугля Тебе там пройти? заваліло ці што? Ты Як? трымай, калі бяжыш. Я не могу. Магнетайз, РТ. А, можно? А, ой. Ты магнета, Ла. а я ржавае вядро. Мне гэта пока што не трэба. Ну, ж не ведаю, можа і трэба. Так, можа мне пайсці так, А мне что? а не і ржавым вядром. Я не разумею, что... О, ты мне опускаешь платформу, бач? А, зараз. І глядзі, не зрабіць мяне фіолетавы бліджык, калі ласка. Далей. Далей. Цяпер твоя чарга. Ой, дзякуй. Куч! Скокі? Таксічныя скокі? Глядзі. Гляжу. Гляжу, але... ага. Не тое. Усё гэта мне падвесь. Што ты лятаеш тут? Смеццявоз нейкі прыляцеў. Ціха, куды ты так? Да куды? Я не ведаю. Мне вон туды? Угу. А4? Все, давай. У паперку? Так.
Все. Я побегла. Только и не ведаю, куди. Хова! Ой. Я теперь Водяний зеленая полосмок. токсичная блямба. Мені це потрібно. Луч тут? Ех, так. А куди тебе? Ты знов на мне тут гусь? Ось так. Потому что рассказываешь, что я Туди. тебе скакалкой того. А! На Ой. тебе. Это хуже, чем скакалка. Ну так. Блу-блу-блу-блу. Едь давай. Я спробую. Хопіть на старим. Давай! Хопіть, Чай! хопіть поганять старого. Ну, бачиш, який старий зелений. І... А! Давай, едь! Куди? Куди ти? А, Здоров. Чого ти? давай. Мужчина, ви хто? Ну чого ти? Де ти там? Вертайся! А, ну ти давай туди. Мужики. Давай. Що тебе блямба? Ти не туди скачеш, ось я тут стою. А. Ой. Ой. Вон, да, это нечто там. А ты куди? Сюди, сюди, сос! Дякую. Давай, живей! Живей давай. Да поможите! Е. Що я зрозуміла? Сюди! Сюди! Сос! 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 А, Сос! мне треба поспеть подплысти тут идти, что? Так. Ай-ой. Все, давай, едь. И я уже помела. Ну, давай засярочься. Ага. И что? Едь давай. Стой на месте. Стой на месте. Зараз. Скажешь, Кали. Иди! Хутка, хутка, хутка! Тут! Ось так. Поехали. Поймал. Так, только, твою зараз только не побрыклилась. И... Заходь. Хакнуть? Хакнуть. О! Шо? Во. О! Зачинайте! Молодчина. Споймал тебе? Дякую. Так, мы теперь у этому, у ведры. С хомячками. Мы хомячки. Хомячки зараз зроблять хомячки, бо тут страшно. У! Коти завжди на лапи приземляються. Я на лапки. А я на ніщо інше. Ладно. Ой-ой! Ты повинна открывать мне дорожку. Чи не? Я не розумію. Хутка, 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 хутка. На мой экран погляди, там, здається, ти повинен замки ніки відкривати. Чи це я повинен робити? Ти. А як? А, я натискаю, и они открываются. Любую, Получилось. худшей. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Хутка, тихо. хутка. Швуп. О, здорово, мужики. А, ой-ой. Пакуль. Не переживай, я с тобой. Ні. Не вибачай. Ключи! О, всё. Зверху! Зверху! Мене це бісить. А! Треба було на сусіда. Сусід! Іди сюди! А далі куди? Ти нікуди. Так, я тут злезу. Все. Концовая!
Осторожно. Двери зачиняются. Наступна станція. Концова. Ой, яка з тебе на голову. Не треба мені на голову. Так, тут треба лізти. Кыч. Мапа. Малпи. Я перша сказала. А я перший звалився. Молодець. О. Легко. Ой, не кажи больше этого. Я у угля на лестнице ходила. Ходила, великая крокодила. А теперь куда? Вызвали свою розу. А куда Без теперь? плята. Давай, скачи. И не доскокивай. Ну да. Мгм. Тому куди нам? Так, давай. Пасенцы! Ой-ой-ячки. Стой! Ну ладно. Не, треба раней. Угу. Далей, а куди далей? Далей куди? Куди далей? Едем. Кудись едем. Гляди, где зачеп. Зачеп есть? Те? Во, есть! Зверху. Дрони! Дрони! Андроны? Потім дрони. А. По андронов. Ай! Все, я тебе чекаю. Я чекаю. Швуп. Швуп. И... Так. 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 Синий-то. Шмяк. Ой-ой. Это моя. Зеленые твои? Ага, это И твоя. тут зеленые. Так сам твои? О, фиолетовый. Твои дроны. И что мне зим робить? Фиолетовый? А як? Ага. А мне легко. Хлопцы. Ну, хлопцы, бывайте. Так. Да я сама. Сама? Да ты Это моя. С фиолетовым. Дестрой! Дестрой, Где? это. Молодчина. Так. Є ще 3 куполи. Тримайся там. Меньше. Хто там жужжить? А, Ты. это я жужжу. Алло. Это я. Жам-жам-жам, жу-жу-жу. Я получил тут Зеленым жужу. роботом. Жам-жам-жам, жу-жу-жу. Жужу. Я Оу. пошел тут жужу. Так, где ты? Я померла. На во что? Я не виду. Легко. Куда нам? Легко. Куда нам легкая? Сюда. Туди? Там легко? Хыть. Там горить нечто. Все, пошли на свои трассы. Там ж Жам-жам-жам. Зелёно. Жу-жу-жу. Ой. Ой, гляди, я летаю. А я что роблю? А я болтаюсь? Так. А, Жам-жам-жам. Жу-жу-жу. и что мне робить теперь? Хыть. Ага. Гыть. Я дивно пересаживаюся з андрона в андрон. Шо? Жам-жам-жам. Жу-жу-жу. Я все. А Так, я мені ні. потрібний перепиночок, а А! ти... Ну що ти мені під руку? Ну, вибач. Мені поки що треба Добре, добре, я перепиночок, а ти зрозумів, не там... треба далі. Іди. Далі. Все. Все. Мне есть дали тебе чекать? Ну, я хочешь. Я тебе почекаю. Так, а это что? Сюда? Угу. О! Здорово! Пошли. Hello. Ой, влюбленный транс. О, стой! Дяк.
Ой. Cargo containers at the harbor. А тебе куди? Куди тепер? А, Ну, мабуть, далі. Стой, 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 стой. добре. Дякую. Угу. Стой. Стою. Далі я вже сама. Ну, конечно. Зараз ти що зламаєш там все. Сколько це було? Ты не поспел? Угу. Подсунуть или? Не. Далі. Стой. Тут лестница. А. Нормально. Тепер куди? Ну, помирать. Ты ж, наверное. Циц! Ну куди? Перескочила, постой. Я ж не ведаю, куди не едуть. Добре. Зато я жаду. Давай. Мне хопить места. Давай. Мне хопить места. Все. Угу. Вниз. Так. Ну, а ты, Андрон, мой... Ну, выпускай фиолетовенького. Все, я закрыта. Так, а мне теперь треба... Чекать. Оп, Щелк. хоп. Пафли. Гляди, я О, анёл. Я. А, ты мне тут хакаешь. Почекай. Поехали. Давай. Едь. Просто едь, а я буду... Я буду падать и помирать. Угу. Добре, домовились. Що? Едем. Що це було? Едь, просто едь. Едь без парапланку. Я сама Без догоню. парапынку ты падаешь. Я не падаю. А, ой. Эх. Да без парапланку едь. Без киберпунку поеду зараз, ага. Давай. А тут я уже сама. Я анёл. А я? Жук. Не вывожук. Так. Что за... Ты могла бы пешку там провести. Так. О, Шмяк. блинчики. А есть что хакнуть? Нема? А может есть? А где? А, все пусто кругом. Что А может вы тут? Сама? Алло, сюда. На карачках. Ага. На... А что нам за гэта будзе? Ён нас заб'е. Давай. Выпусти меня, каб я нас забіў. Давай. Адзін гаворыць, што ён нас заб'е. А ён яшчэ весёлы. Мы будем их выпускать? Так, будь. Айл. Выпустила. Мгм. Yep. But it sounded like they would have taken care of that themselves anyway. А тебя что? Только что ты прокончил двоих этих самых. Что теперь? Все, можно поплакать по их. И лепш не стало. Тебе може нечто треба хакнути. А Може, что не треба було? хакнуть?
Що, не треба було їх скидувати? Ну так. Ну, може і не треба було, хто ж тепер збирає? Ой, я не розумію, що робити. Ну, то бок тут тільки одна. Ну, один я не зелений блок. магнітний. Ти, Там напевно, тільки можеш один їх... блок. Можеш заскочить на стенку і тримати, А. каб яны не шльопнули. Одночасово треба буде, ну, бачиш? Ладно, я зараз помру для тебе. Навошта? Ну, тому що тобі ж треба так само. Ну, ти одродися з другого боку, давай Ну, ладно. вертайся. Вибач. А, божечки, зараз. Давай разом. Раз, два. Зелененький він був. Maximum security. Something Так, tells там me у that's нас where we need to break in. електричний блок. Бурайкен! Так, Мені потрібна зелена. Зелений бок. почекай, дай я тебе поглядеть. Дякую. На что ты меня тыкаешь? Ты что теперь? Я не розумію, що робити. Іще. Робить стиш. Давай. А, у гэта може... Боже, у гэта ящик зверху. Вверх, униз ее не может, только право-лево. А да я не веду, що робити. Ну, залазь, напевно. Ну, дякуй. Добре, ти Всё. перекинула Буратіну, все правильно. Что я? Тебе Окей. забрать? Так. Так, зараз Буратино выпустит свой нос. Похлусь. Хлусі. Я похлусив, добре. Так, нам треба туди. Перенось мене. Не, почекай. Спочатку я. Спочатку я тебе. Шаровний Потім пендель. ти мене. Шаровний пендель. Ну, дякую. Давай. Так, куди далі? Пендель! Чекай, куди? Який бок? Нам не вниз туди? Ні? Не. А куди? А может ты попробуешь стрельнуть? Ты можешь стрелять? Ні, я можу тільки нос. Ну, все. Не достане. Не, почекай, мне треба. Да не достане. Мне треба гэта нос, там может сзаду. Не Да кричи. боже, чому мене... Потому что ты сядь нормально и не кричи. Да чему меня ничего? Ладно, да. 108 микрофлопции. Выпусти нас, потому что там просто сзаду есть платформа. Ну. Сзади. Сзаду прям ты возьми такого ящика. Нос. А, дякую. Далеко. Вообще нормально. Для меня далеко. Як я туди? Зараз зроблю хоч червоний пен. А де ж? Ну тобі нос. О, дякую. Хутко, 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 хутко. У мене нос зашимить зараз. А може ти з іншого боку? Ну, то бок. Так. Дякую. Ой, я балерина. На серый. Что дали из носа? Носик. Куди? Туди. Пробач. Пендель. We keep me alive. Може ти туди у... Во, поміж... Так. Дякую. Лежу. Може у іншим бок. Улево може. Свин... Езди, добре. Улево. Улево. Улево куди? Вон там нечто Туди. зелененькое. Сюди? Туди.
Дякую. І тепер рухайся. Рухайся давай. Куди? А куди не рухатися? Так, ось сюди, ось. Дякую. Ой. Далі. Що далі? Не далі? веду. Що далі? Ось это блямка. Тепер управо неси свій нос. Давай. Управо. Медицина. Капуцин. А що далі? Да нічого там. Ось, блямпу гляди. Що? Ось гэта ось. Нічого ти не можеш нам покрутити? Ні. Давай управо. Неси свій нос. І тепер їдь управо. Треба було їхати управо. Але дякую, я вже одрядилася, дякую. Та що там? Ну що там? Що робити? Що робити? Оглядаться для початку. Мне ось гэта не падабаецца, што вісіць гэтая такая. Ну, нешта. Выглядае як нешта патрэбнае. Ну так. Може ти знову, ми знову поспробуємо? Та ти! Тепер їдь уперед. Уперед. Потім їдь управо. Управо їдь. Управо. І нос свій управо. І нос управо. Що? Я себе Нічого не, не я себе не бачу. Ну так, нема нічого. Ну що робити? Може мені тебе треба пінуть наверх гэтых банок? Поспробовать? Давай поспробуем. Наўрад ці. Давай. Унізе, ты ўсё паглядзела? А, унізе. Унізе увогуле нічого нема. Я з роботами колер не бачу. Тут же есть... Так, што ў гэтай сценкі? Стенкі... Гэта, вось, нейкая Ой. штука. Это не без буратино. Ну, без Ой, это с буратиной. Туды далеко, правда? Угу. Ось так. Я не знаю, это что робить. Далеко. Блин, ты мне что просто знаешь что? Там просто есть... Может, ты попробуешь буратиной мне нос? Просто буратиной стой. Ну і куди? Мне треба буратино, как ты свой, ну, то подъехал сюда, І? вот сюда, вот. И свой нос вот тут, вон туда. Я хочу там просто поглядеть на стенку. Мне просто цікаво. Да, блей. Не тут. Ладно. Едь теперь вот сюда. Там, где я стою. Там, где я стою. Там, где я стою, тебе треба Далі ехать. не можу, тут банки стоять нікі. Тоді виключи свой нос і поїдь ось сюди, ось. Тепер нос. Трошки налево. І ще трошки. Да больше! Налево. Налево. Да куди? Ось так. І що? Трошки направо. Тоже не менше. І нічого бамкнути не можеш? Нема нічого зелененького? А ты можешь стрелять? Я не можу тільки нос показувати.
Я не ведаю, що робити. Може, ти під'їдеш ось сюди? Сюди. Ты что? Ты же говорил И до нос конца, свой. что ты хочешь. І нос. Нос. Куди? Туди ось у гатушель. Ты туда не потрапишь. А. И мы тебя туда провозили, там ничего нема. А ми його... Ну так, я не веду, що робити. Банки этот не можешь поднять? М-м. Ні. А може ти Закинь станеш мене нормальний і куди-небудь. там може... Пульни меня. Може тобі треба наверх? Не треба наверх, не подлетай наверх. Я не веду, що робити. Что? Может будешь жить там. Хованки. Так, ты гляди на осяродак. У нас есть вось гэтые жоўтыя, гэта пачатак чагось, там лінейкі, ну не там не ведаю. Я не веду, що робити. На осяродак глядзі так кажу. Лепшу. Шукай якія знакі, як што, дзе можна чапіць. Сесці, пад'ехаць кудысьці. Можа там за варатамі нешта не зрабілі? Ну, За давай. гэтымі. Ну, за гэтымі. Давай, подъезжай. Все. Ну, мы тут, конечно, все зробили. Знизу там нічого немає. Знизу. Ні. А може нам треба було вуглі туди? Куди? Ну, туди там, де ми були. Зараз я пульну тебе. Ой. Дякую. Вибач. Так там же інших шляхов не було, крім як сюди. Ні, там же був некий островок. Може ми там нічого Такі не ж зробили? саме, як летає плямба далекі. Ні, ти ж, ну, я по тобі по носу так ось проходила. Оу. Что там по ночи? Нет, там далекий это интерьер. Ну, може, уже на там нечто Ты буде. Ну, вроде не давай. шла. Серьезно. Ну, давай попробуем. Ну, посмотрим, да? Что? Что Едь. мы будем пробовать? Нос. Нос. Носик. Вперед. Дякую. Мгм. Швок Не хапіло часу. спортила пригожого Валли. Попить кидаться в Валли. Да. Як. Ладно, я не веду, що робити. Все. Я не веду, що робити. Ну-ка, я не веду. Що закінчився? Раз мені відомо, що робити. Будем думать. Тут оно все порожено. Кроме этой блин, ну, Стань роботом, мені треба... Ой, твій нос. Туди ось. Ось коли ось готовиш калітки, там, може, я змогу заскочити куди-небудь. Поближе до краю. До краю поближе. До краю, ближай. Єсть. До гэтых. Ось до гэтага куточка. Малайчина. ты говоришь, что хочешь. Я ж не Носик разумею, улево трошки. Каб я змогла тепер ось Тут мы уже так. все оглядали. Ничего нема. А може ми не ось тут оглядели. Управа. Заскочить Управа. ты никуда не можешь. Управа. Важливо гляди. Вверх гляди. Ты уважливо гляди, а не просто возюкай. Что можно опустить? Бо я могу провести тебя. Тут. Только не скачи никуда. Ну тут я уже... Все, стой там. Стою. Тут нечто. Вось. О, Давай. Давай.
Ну. Ура. О, На. я ж кажу, што гэтыя штукі на нешта патрэбныя. Ага. Яна падымаецца. Валі. О, Хутка, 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 хутка. хутчэй. Валі спрабуе сваліць. Все, давай. Валі! А, тут яшчэ адзін. Може туди. Па-па-пам-пам. Тут же есть эти ящики. Ну ладно. Пу-пу-пу. Поверни направо. Да больше! Що, Так. не заскочиш? А нам сюди треба? Ну, треба на крайній. Може нам сюди не треба? А може нам сюди треба? Може ні? А може і так. Нам просто треба на крайнє. Зовсім крайнє це Добре, саме. добре. Стою. Валі? Насялі. Його зовуть Насялі. Не треба більше. Ні? Тут. Почекай. Farewell. Що це? Сайонара, неудачники. Ха-ха! Яке статове слово. Коліга пішов. Давай. Мою клітку тебе. Let's reveal it then. О, Тупіжик. змиваємося. Змиваємося. А мені що робити? А ти можеш вогонь... Могу присісти туди так. Все, я на місці. Шуп? Отчиняй мне калитку. Ном-ном-ном-ном. Я хочу посидеть на тубзике. Сядай. Заходьте, сядайте. А! Ну, Да поможите. Дай мама их опустили. выпустите меня отсюда. Выпустите меня отсюда. You okay, Misha? Что там такое? I Дай мамы отпустили этих, ну, хлопцев вниз. down my spine. We're pushing deeper into my subconscious to rescue a prisoner we don't even know. Зрозуміло? О, ні, ти ведаєш мене. А я не. Who are you? Хто ти такая? Ой, не пам'ятаю. Why? What Нормально. happened? А що таке? Любила часто к тебе. Кохання. Who imprisoned you? Уміє? Кохання? Так, Стікуйся. так. I love Вона любить роботів. protect you from what? Hello? From you. Обороніть мене, обороніть. От чого обороніть? От тебе. От себе. От Зои. О. Так, максимальная безпека. Максимальная... Нет. Ой, давай перепрыгнем. Не. До нас. Не. Не могу. Ніяких припинків. Томимся. Ну ні, ну коли ласка, я хочу еще... Это что, человек и... Павук. Это что, Человек-павук? Ну просто там же есть такі ось турбіни дві, які роблять ніяку чорну матерію. О. Шишки, вот на турбине самой что Пакуль. фантастичным. Шуп. Чакать? Так, куда ты там шнапнулся? Там. Свуп. Пакуль. Сайонара. Так. Стянка. Мне тебе чакать? Не, не треба. Дякую. Я справлюся. Не. А мне тебе? Легко. Ага. Ага.
Нарезка кілбаски. Легко. Нарезка кілбаски. Ай. Легко. Ну-ну. Смаженая кілбаса. Засмаженная Алисей. Йой. Смажарись. Ну что ты робишь? Что? Ты что, Обнимульки. с смаженными малпами потягнула? Ну Ну кто просто это за... сверху скачи, ну чого? Ну навіщо що ти другий скачок зробив? Так тому що там какая-то... Ну не треба там других, але одного достатково. О. Ну. Ой, а куди? А у Ну, яке? всё. Ай. Всё. Я хочу гэты. Ты у ты. Я не хочу ты. Я ни в які не хочу. Мгі. Я не. А я просто бяжу собі. Бяжу собі, я только що Бягу. добіжав собі. Добег. І добіг так само. Добігав ще я коротей. Хоп, Як? чудом! Ні. Як? Все, Яким чудом? затихни. Затихни. Молчу. Істихни. Молчу, молчу. Ну, що я ворог зробила. Ну вы что-то налево пошло. Почему Амаль. все феи как люди? Тихо. Молчу, молчу. А. Ось так. Ну ты крутая. Моя повага. Ландаріно. А я... А як же я? Ти жучок, а я аньол. Ке. Так, Ах ти ж. мені треба швукнуть? Ти подо мною на мікрохваліку. Будь готовий, Я подо мною на боюсь, мікрохваліку. Ну, куди ти? Я стою під стрелой. І що? Ага, я ну крутить. А. Тих. Да, я огледжуся. Я ну просто крутить в один бок. Я могу только Ну, угли, тому що крутить и ти... не крутить. Тут просто ось гэта. Крутить? Так, Крутуйся. хочу поглядеть. Ну и ты Да я ж насіснула! Сюди! насиснула ты, ну. Сюди! Это стрим! Алло! Не. Да едь давай! Спокойно, оглядися. Ну, бачиш, він не так хутко працює. Ти не можеш глядеть туди і крутить, ні? Ні. Капець. Я не надто Я навіть розумний. можу. Крути! Крути! Тихо. Що? Стой. Да я ж натиснула! Натиснула что? Куди ти збираєшся скакати? Там все равно нема місця. Там угли гэта сама зялёнка. Сюда. Крути далей. Всё! Стой, подумай. Угу. А, Далей крутить? тобі треба так. Крути. Стой. Ага. Трошки.
Я і сама доскочу. Дякую. Ой, клас! Що це? Дорожка! Я тут модель. Так мне что, до тебя идти? Ну так, я ж скручиваются без тебе. Все, иди. А где? До меня. Где? Тут. Дорожка для моделей. Ну так, доехала. Тебе у колбасу, у рулет скрутил, ты что? Не, Маша, весь спиной стоял. Так, А, ой. ого. Давай. Дорожка. Дорожка. Это маланка. Давай! некая. Просто иди. Вот это Иди. некая маланка. Дорожка для моделей. Пакуль. Уа! Рулет Леха! лёг. Ага, швуп. Пакуль! Селес! Неудачники. Да боже! Да Коша. Оу! Легко. Да, начинается. Ага. Легко. Ага. Сайонара, сука! Цудом уже пьющий, цудом. Все, я пішла. А я Без тебе. не пошел. Тобі ж треба дорога. Іди. Давай, йди. Тобі треба дорожка. Ну, треба так. Давай. Давай. Я Дорожка. сюди. Куди? Іду. Ну от Таньола уже турбують. Боже. Давай, йди. Йди давай. Ну, може, не там. О, куди? Назад. Кучей. Кучей. Ну нормально. Ну що нормального? Ой, ладзі, О, дорожка. боже. До моделей. Малпи. Иди! Иди. Но у меня лепшая дорожка. Все вместе? Чекай, я пацук. Я рожовий пацук. Класс. Пацук, цурцук. Механічний цурцук. Мне еще далей? Чи не? Ну, почекай. У мене тут пацук. І давай що він хочеш. робить, він, напевно, робить пі-пі-пі. Пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи. І він ще вміє кусатися. Надо. Я А, ты тут? Лучше бы... А, нет, не тут. Где ты там? Я жу, спробую на ноги не примовується вже. Ну, вообще добре. Ладно. Пахушка лисий ходить. Так. Вот что у тебя. Все, можно уже идти. Я маланка. Все, я ниже не могу. Да як? Ну, сбоку подойди ближе и трохи подыскочи. Ну, Что ты с нижней позиции да починаешь? потому что я две шеи не могу. Справа у тебя две дорожки. И слева. Ну во, побольше зеленый. Где? Во! Что было? Это в ogóle просто свет от этой зеленки. А, тобі треба гэты самый стыж? Чему ты не можешь ниже? Ну все, ниже я не могу ехать, там уже... Так ты выше. Но!
Я все одно не розумію. Лише я могу, так я ж лестница. Я по тобі навіть не можу і забратися. Ну все, мне нема куди Что ниже. за лестница с тебе? Я вот на тебе залезть не могу. Что это за лестница? Я на тебе не могу Ну, залезть. хай ёсть. Як на тебе уголі тоді залезть, у мене питання. Рывок мужики у тебя там есть, не? Не, это не ты. Это ты идти вниз, а ветра был вверх. О, Здрасте. сядите, А. мы поехали. Ну ага. Дали сама. Угу. Девушка для моделей. Ой. А я? О, дощик з лазерів. Дощик з лазером? Ні, дякую, не треба. Давай парасольчик мой, пошли. Что ты? Ага. Барни меня. Я не бароню, это я показываю. Я Во, тебе, давай ты не покажешь. я тебе ліхтар. Давай ты не покажешь. Я хочу сама. Я не показывай. Не показывай. Все, тоді пойду. Ну не показывай. Добре, я тоді пойду, а ти сама. Давай. Два. Отлично. Класс. Я сама. Сама. Ти пам'ятаєш усе? Зараз пам'ятаю. Ну, якраз приземлилася, ну все правильно. Далі. Очіпі, куди? Куди чіпі? Не видно. Показывай давай. Зачекать не можешь? Ще я не веду куди. Ще. Може там є що треба натиснути? Альбо Пройди мені, без лазера. мені треба пройти наперед? Давай. І... Почекай, дойди до меня. До меня. О, тут дюрки. Тільки не рухаються. Алло, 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 до меня. Ага. Давай. Показывай дорогу до девочек. Ні, не рухаються. Ага. Ага. Угу. Это дарма. Угу. Ігор, це дарма. Это уголь твоя вина. Да. Ой. Угу. Лей. Лей. И еще? А далее. Ну, ну вот что. Там же ж выходишь же что. Угу. И еще. Лазер. А выходите сюда. Куди? Тут нема куди. Алло. Спокойно. Алло. Давай, показывай мне лазер. Я иду. Ну. Ну. А! Тут є шаплялка. Я ж не бачу шаплялку. Тогда показывай. Лево-право. А, Тут все закрыто. не закрыто. Ниже. Угу. Кем? Ну ладно. Тут. Вот тут. А, так это снизу. Куды? Не так утка.
Опа. Угу. Тихо, тихо, Сюда. тихо, тихо. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Алло, Тихо, алло. тихо, тихо. Сюди, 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 сюди. А, не сюди? Не сюди. Чи сюди? Да, я погляжу, постой на месте. А, пушки, я не могу стоять на месте. А тебе куда? Сюда? Моя вина. Моя вина. Алло. Угу. Дякую. Ну, Верочка занадто Тихо. маленькая была, конечно. Ну теперь ты. Для модели. Оу. Тун, тудун, дун, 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 It's дун. about to explode. But enough with the mysteries. It's time for some answers. You know what? I like that about you. What? Things tend to be straight to the point with you around. They are. Yeah. You keep it real. It's a breath of fresh air. Thanks. I needed that. О, є ще один. Тун. О-о. А ты казалось, что это опошний. Ну хто ж ведав? Біжи, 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 біжи. Бягу. Не біжи, не біжи, не біжи, не біжи, не біжи, не біжи. Скажи, скажи, скажи. Я сама розберуся, добре? Ну да. А, так просто треба йти. Нічого не буде. напевно. Поки що. А потім тобі треба червону килимочку парадну розгорнути. Я розгорнула. Ні. Твоё. I'm in control. I got the laser cutter. Так, що ми будемо резати? Я не веду. Виготовиш... Тобі треба виготовиш краї. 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 Железні. Ось так. Куди? Ай. На мене тільки не потрап. Тихо, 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 у меня нормально пошло. Ой, это зеленые меня не тормозит. Сайонара, неудачники. Losers! Отойдись. Да все нормально. Сварщик з мене такі собі. Угу. З мене б це було ліпше. Вибач, почекай! Ма... Стой! Стой! Все добре. Не добре, гэта вось самае яны тормозять твой. Давай хутка, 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 хутка. Есть. Сварщик з мене такі собі. З мене б це було б ліпше. Got you. Okay. Final descent now. Давай. Так, А ти просто мув. Тепер... Я сама розберуся куди. Ось. А ти униз просто. А, ти право-лево? Так. А ти вверх-вниз. Говори, коли. Я ж не бачу. Униз. Ну, це ж бачно. Угу. Униз. Don't fail. Не зафейли того чого. Угу. Давай! Ну хоть... Ну ты не можешь худшей! Я могу худшей, я не шел Маш. команды, ты ничего не сказала? Стой! А, боже ж китата! Угу, дякую. Стой на місце! Тепер униз. Кутка! Ну ты худшей не можешь, ну! Могу, не ради на меня. Ты там будешь, ты сам не бачишь.
Алло, Я не бачу. чих. Чих. Ось сюди. Так. Стой. Стой! Куди? Туди. Хутка. Ну ти не бачиш, ну сказала, ти не хутка. можеш у мой екран глядеть. Не? Могу, я не розумію нічого, що у тебе так відбувається. Мені треба виглядіти. Гляди. Ти кошка пів 2 глядів? Ну так. Я навіть могу. Це не чесно. Честно. Вниз. Стоп. Стоп. Еще вниз. Стоп. Вот теперь стоп. Ну ладно. Стой. Стой. Хутка. Ура. Нарезка будь зараз скіл баскет. Тата. Лазерна нарезка кілбаси. Клас. I can almost reach the Вниз. Еще ниже. Mission Impossible. П'яний уже? Як? Та тим більше я не бачу нічого. Кабу это взять? Ніякі кнопочки, Нема. нічого. Вона зелена. Може вверх? Я ниже уже не могу. Вверх! Трошки вниз. Ось так. Що? Это максимум вниз. Я уже ниже не могу. Ну божки. А, ну щ- Хляп. Ва. Это выключальник был? Так. Ну що це? Ніхто зараз вилізе тут. Жабка. Металличная жаба. Хто це? Finally free. Чого ж? Хто це? О-оу. You played your part perfectly. Мелко, роби нечто. Хто це? Подсвідомая почвара. Ауч. Подсвідомая почвара мявки. Мявка собі не видумляла розного. I am power. I am fear. I am Я справдная мяу. and I won't. Як тобі скороговорочка? I will not Я тучила, я ту страх. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. go back and I will punish the world for what it did to Dad. Ну, давай же, не слушай Having a весь. friend won't change your doom. И что себе? Что? Смерть. Лютая. С косой. Зеленый. Капец. Не зеленый, А, а червоний. червоный. Все, трап. Капец. through countless nights. I needed you once, but not anymore. Я понял, это Мия GPT. Now I think it's time you pissed off. Oh, I like the sound of that. Яка допомагала ей писать книжки. И теперь она поустала. Капец. О! Ого-го! Ого-го! Ого-го-го! Ой, ого! Ого-го! Так, а что нам делать? Зоя! Так, мяу. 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 Мил. Так, мяу. Так мил, так мил, так мил. Я все одно не розумію, хто це. Ну, гэта нейкая цёмная істота, якую... Ой! Чё? Не тое зрабіў, мне трэба мячик зялёны. Ну. Ну. Ой-ой-ой. Ням-ням. Але така музика просто шиковна. Музыка шыкоўная, Тум-тум-тум. цёмная, Мія страшная, всё это не... Згодна. Роботы. Гэта далёка не бро, гэта робот, не бро, не, гэта
Да, вот не сестра. Гэта дабо. Гэта дабробот. Дабобот. Да бобот, да гобот. Я померла, увага. Я А мені треба померла. м'ячик схопити. А ти повинна його зараз схопити і шпильнуть. Не туди! Ой, вибач. Вибач, великий. Там внутри був я, ти пам'ятаєш про це? Вибач. Я не хотела. Осторожно. Мяу. Мяу. Ну, Осторожно, мяу. Мяу. Ай, м'ячилися. добігаюся. Ну, І... Куди? Шпулен. На. так. Все, я зрозуміла як. И не забывайся, что Шуп. мячик это я. О, Клас. сайонара. Бры. Бры. Ты кушаешь, что это стрим? И что? Не то. Дредми? Лови. На. Пам'ять. Добро дреднула. Ховайся. Ой, ой, ну, А я просто стану. можно, только стань на такое место, когда на тебе не швупнула. Швуп. Ну, ты Швуп. по- А мне поклади что мне- робить? Тебе не на место. Ось так. Ой, Що с... ой-ой. Я ведаю, де вона справдна. Ось вона. Там. Где? Где? Ось. А! Я померла. А я наведаете, ты сапраўдная. Ловлю. Зловил. Мяу. Есть. Швуп. Да Ось вона не веду, ты хто. смеешь. Что это за, Ну ну, ты- почуття, чи що? Это не почучу, ну это некий такие спиральный образ. Мехамия. Облезь. Ну. Ага. Ой. Бла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой. Авось ими. Морзила. Маусилу, Морзила, мимимиу. морзила, по улицах ходила. Великая Мазила. Мазилу. А и надолго нас так будет это бомбить? Можливо. Може нам треба дає ближе і ляснуть чим-небудь? Може тобі треба Чим-небудь ляснуть? Так. Я був зеленим м'ячиком, тепер твоя черга бути фіолетовою чимось. О, кнопочка, кнопочка, кнопочка. Кнопочки! Треба просто до її ближей. Давай поспробуємо. А я просто бягу. Бягу. А! Добегалася. Ага. Опа! Не. Ти там живая? Так. Ти нам треба. Тут у нас это. І все, як ти любиш. Бля. Меня не чекай. Пошли. И не без этого. Шмяк. Ой, Ой, пам'ятаєш? лапа, так. Ну, А я дай я. Ай. Не так. Геть. треба. Я померла. а я тут дебішну трохи. Почекай. Я не могу почекать, коли я перестану бегать, мне трошечки... Я веду. Ось твоя зеленка. А, ой. Я не туди звернула. Кожний в нашому житті може звернути не туди. Як я. Давай мене забирай. Дорога. Радости. Оу, это я дарма. Давай, хучай. Я на месте. А, я не. Оу, Где моя зеленка? ось.
Мы померли. Что бы это было? Я веду. Я раскладываю в эту штуку. А, и что? А, треба утекать. И ховаться. Наступне. Іду. Чекаю. Не, лепш не чекай, просто иди вперед. Мне тебе шкода. Что? Я тут один. Куда я один? Я один не хочу. Тут некая злая мяч. Круто. О, мячик. Бамц. На тебе. Ай. У вышибалы умеешь гулять? Так. Ось погуляй давай. Ай, ну! Ты проиграешь. Я веду. О. О. На, Ну. хоть Выиграешь. нечто. Давай, миу. Я ей в голове. Какой-то мозги. Мозги. Фу. Фу. Так. Ну конечно, я только залез, а так уже и не. Сейчас, давай это. Сажай її. А тебе треба там у голові розбиратися. Треба, так що мені робити у Тобі нечто треба там виключити. Я спробую. Легко! А! Б. Куди? Так, ты там давай змагайся, я не могу на тебя глядеть, бо у меня тут мозги. Як у мозгах треба, може, нечто Тут биться? это не злые мозги. Ну, вот здесь за моя. Я не веду, что с ними робить, они злые мозги. А мені її треба просто ось так от бить. Так. Ось. О! О! Так. Я ляснув їй по мозгах. Маличина. Тепер є ще так робень. Давай. Спочатку мені треба вижити. Я померла. Ой, Головне, як ти не помер. ой-ой. Ой-ой. Ой. Так, а где есть злые мозги? Там? Ты живая? Так. Я напокутую. Як я свого зубу. Згнилого. О! Ну! Так, тихо, зараз вырвем зубик. Шмяк. Ты там живая? О! Так. Ой, мозги разделились на две половы. Капец. А мы ведаем, у кого еще две половы. Не у меня. Так где она? Мяч! Кидай! Я тут! А, ой. Та занадто так далеко. кидать? Каб'я, ну, каб'єй було болюче. Пробач, я не зрозумів, куди кидати. Тобі треба кидати у мене, Тобі, бо тобі, я... Я тебе Йой. спас. А! Я померла, Вага, я померла. А вишибали! Норма. Знову померла. Ще. Фу. Мозги. Фу. Каже та, яка їх немає. Тихо. Нормально. Нормально? Добре, давай ще раз. Я ще разок помру. Божечки, это складно! О, божечки. Да что за... Осторожно! А! Что это было? Мені треба вижити? Так. Добре.
Я помела, увага, я помела, осторожно, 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 осторожно. Ось що добре. Оу, О, нарешті. ти там ловиш її? Так. Бягу, бягу. Бягу і проводи назад. А! А м'ячик? А м'яч? Так який м'ячик, я ж не поспів. Маличину. Я ж не ведаю, де я відкриються мозги. Я помер. Тримайся, тримайся. Тримаюся. О, ёсть. Нема. Це ніяка зовсім злосна гульня. Це не Хэллоуін. Не, гэта хужей. Ай! Я помер, тримайся. Я помела. Осторожно, тримайся, тримайся. Ага. Мы что, по чужим будем помирать? Нету. Я помела, осторожно, я помела, колеска, колеска. Все, забудься. Давай, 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 побей, я надто далеко буду от ее мозгов. Я помела. Добро. Осторожно. Я бы хотела быть на твоем месте. Не, ты не на моем месте. Шкода. Да, Ну, коли відкриються мозги? так ты ж ее бить повинна. Так як я б'ю без м'яча? Коли у мене нема Ну, м'яча. заманите в некое место, ну, те не веду. Я не могу її бити. О. Так, мозги. Як я на углі можу відчувати боль, коли це робот? Ой, ж мозги. А, ну так. Але у Чому її ж це? нема скури. Ну и что? Швук? Тобі треба скоро. Так? А, вон яно. Лучше. Ай! Я позвоню. Ось так. Да боже! Я не могу її бити. А! Так, у мене там відкрилися мозги, коли ти тумкаєш. Тільки мені до їх добігти треба. Ох, що це за жах. Ай! Ну! Ну, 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 ну! Йость! Чук! Чи ні? Йость! Нарешті. Так. Мы У меня! Где ты? Где ты? Я Где тут! ты? Є ще. А, ну! Є ще! Є ще. Ай, Да божечки, як? Є ще. Я ззаду. да, блин, где на их ловить? Да блин. Да что за... Где ты? Тут. А, Ой, як! Спробуй не зловить. я не могу не зловить, Да она як? гадость ловит сама. Ну, ловить. Радость такая. Тут. Ну як? А! Я хутко тут помру. Так, ти повинна її ніяк вибивала виграти. Так я роблю, як вибивали. Так я наловить.
Нарешті. Хить! Хить! Нічого собі. Давай. Ну, як скажеш. Тобі не треба. Тобі не треба. Мені Мені не треба? треба. А мне може подобається гэта вось фіолетове? Вось мені ні. Ну ладно, як скажеш. Ні, вона А тобі як вирватися? механічна. Що ми без тебе зосталися? Ти будеш задоволена нарешті. Тата. Ні. Ходиш своїх цмоків Мяу, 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 мяу. Очень. розм'якалась. Are you okay? What's going on? Oh, Чим цікаво, що відбувається? Угу. feels good. So, she's finally gone. Yeah. Хто в тебе? Може злость? Good for you. Може. Because that Dark Neo, total party pooper. Couldn't have done this without you, Zoe. Ну чи що? Ну, такий момент. А ти? Yeah. Okay, sure. А ти бульки?